Це було не обов'язково, але мені було цікаво спробувати свої сили. Я не шкодую, що я зареєструвалася, тому що це дало можливість додатково попрацювати над собою, удосконалитися. І я думаю, що це піде на користь всім, хто зареєструвався. Це був комплексний тест, який включав в себе і фахову майстерність, загальні знання з предметів, які вивчаються в початковій школі, щодо впровадження нової української школи, інклюзивного навчання.